Мир вам, брати і сестри, присутні всі в домі молитви. Слава Богу. Бачите, все під мене треба підстраювати. Казала мені моя бабушка, Міля, Васенька, внучок, як хочеш вирости і бути таким, як мій чоловік, а мій дід, дід Петро, був дуже високим. Ти, каже, молока тепленького попий і ляж на півгодинки засни. Ну от, послухався бабушка. Тепер дружина має клопіт, інколи рукаві рубашок не мої деякі. Друзі дорогі, у нас прекрасна нагода, і це не традиційні слова, коли ми можемо з вами говорити про вічне, говорити про Слово Боже, тримаючи його в своїх руках, пам'ятаючи те, що не завжди так було. Не завжди наші батьки, цей час не так давно був, коли не могли так збиратися. І сьогодні декому це дивно чути, але це правда. Не могли так збиратися, не мали стільки Біблії, як ми мали. Я навіть, як зараз пам'ятаю, дещо переписане, що робила моя мама. Від руки писала ноти і пісні, слова пісень. Це не так було давно. Але ми сьогодні маємо цю нагоду, ми маємо велику цю честь слухати, читати. І я вас до читання Слова Божого запрошую. Відкрийте, будь ласка, новий заповіт. Євангелія від Луки, 5 розділ. І ми прочитаємо декілька віршів спочатку. Євангелія від Луки, 5 розділ, з першого віршика. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генесерецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода або сітки. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він, тобто Симон, трохи відплив від землі, і він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не зловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його й усіх, хто був з ним. Також Якова й Івана, синів Заведеєвих, що були спільниками Симона. А Ісус сказав Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Амінь. Про що саме вчив тут Христос, Лука не записав. Він просто сказав, він вчив. Або Лука не записав, або було Духу Святому вгодно не включити це в цю Євангелію. Я особисто цього не розумію, чому саме так. Але те, що говорив тут Христос, воно тут не міститься. Ви спочатку відповідали на подібне питання. Ми казали, він вчив про добру новину. Саме так, вся його проповідь – це була добра новина про Царство Небесне. Але те, що він вчив, друзі, те, що він говорив тоді, воно просто зібрало кругом Господа людей. Така селена сильна людей була, що просто Господь мусив попросити одного з учнів, а це був хто? Симон Петро, ми читаємо. І він сів в човен і трішки відплив від берега, щоб вчити з води, щоб учні і інші могли його бачити і чути. Ви знаєте, друзі, не завжди
Люди навіть приходять в зібрання, навіть віруючі люди, які іменують себе віруючими. Не завжди вони приходять в зібрання, щоб чути Слово Боже. Сам Христос сказав, і ми про це читаємо від Івана 6:26, легко запам'ятати. Він каже, а ви думаєте, що ви прийшли почути Слово? Він каже, ні. Ви шукаєте мене, що чуда бачили, і що їли з хлібів, і наситились. Не всі приходять в зібрання чуть Слово Боже. Не всі. Виявляється, люди двояко приходять до Христа. Одні приходять, слухають, смиряються, каються. Вони розуміють, що життя їхнє не завжди відповідає тому, до чого їх покликав Христос. І моє, і твоє життя теж не відповідає інколи тому, до чого покликав нас Христос. Це дуже легко проілюструвати. Яким би гарним не була наречена, але якщо цю гарну наречену дуже обережно провести по шахті, і коли цю гарнюню підняти наверх, то ви побачите на тому одязі буде багато пилюки. І час від часу нам оцю пиль життєву треба очищати. І ось одні люди так і приходять. Вони приходять в зібрання, вони смиряються, вони каються, і вони люблять це місце. Як співається в одній пісні, я люблю Божий дом. А інші ні. А інші приходять, щоб їм служили. І то попробуй зроби щось так не по-моєму. Побачиш. Побачиш. Ось і тут. Одні слухають, одні люблять те, що каже Христос, одні, інші ні. І я питаю тебе сьогодні, не дивлячись на те, скільки ти в зібранні, яким ти служінням тут займаєшся, яка твоя сьогодні мета? Чому ти сьогодні в зібранні? Чому ти сьогодні серед церкви в цьому домі молитви? Якщо ця ціль дійсно поклониться Господу, почуть Слово Боже, то в книзі останній Біблії, перший розділ, третій вірш каже, блаженна така людина, яка прийшла в храм Божий, поклониться Богу. Там написано, блаженний, хто читає, і ті, хто слухає пророцтва, час, бо близький, там написано. Шукайте в першу чергу лиця Божого. Тоді отримаєте все потрібне з Його руки. Шукайте лиця Божого і отримуєте все, що потрібно з Божої руки. В нас інколи навпаки, ми кажемо, Господи, дай свою руку, допоможи, благослови, проведи, не доведи, допусти. А не шукаємо нас все це волі Бога. Якось мій батько, дивлячись на нас, шестеро хлопців, і каже, хлопці, сини, я вас прошу, він це часто повторював, вивчіть Матфія 6:33. Я пам'ятаю, тоді частенько ми їздили і на Польщу, і на Німеччину, хто займався роботою. Ми часто займалися тим, що привозили і перепродавали бушну техніку. І він каже, я бачу, хлопці, що ви в цій роботі, але Матвія 6:33. Шукайте найперш Царства Божого, а все інше додасться. Ось це поставте головним. І ось текст, який ми читали – ключові слова, на які я звертаю вашу увагу. Тиснувся натовп до нього, щоб... Написано, почути Слово Боже. Я вас, друзі, хочу теж заохотити. Приходьте завжди в зібрання почути Слово Боже. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. А все це вам додасться. Це Слово Боже. Це Слово Боже. Завжди приходьте в зібрання з метою, з цілю. Я йду почути Слово Боже. Я йду поклонитися Господу. Ви побачите, яку велику, сильну Божу руку ви отримаєте на тижні, коли Він благословить справу твоїх рук. Нехай Господь благословить нас на цій точці. І віршик другий там написано далі. І він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. Третій віршик. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів
і навчав народ із човна. І оцих три віршика я просто десь так озаглавив словами: Симон Петро, посуд благословіння, через якого народ може бачити і чути Ісуса і те слово, яке Він проповідує. Для того, щоб Христові навчати народ, згідно цього тексту, які чотири речі Христос робить? Для того, щоб Христові навчати народ, які чотири речі Христос робить? Подивіться на текст, якщо він видно, він буде видно зараз, да? Я читаю другий віршик. Він побачив, він увійшов, він просив і він сів. Він побачив човна, він увійшов до човна, він просить і він сідає. Скажіть, кому належить цей човен? Кругом кого йде мова взагалі? Він побачив човни, один з них належить Петрові. Він увійшов до чийого човна? До Петрового човна. Кого він просить відпливти? Петра. І в чийому човні він сидить і вчить? Петровий човен. Ви чуєте, як кругом Петра все обертається. І тому апостол, що він не є тут апостол, просто учень Петро – це посуд благословіння іншим. Просте питання тобі. Чоловіки, сказали б ваші дружини про вас? Любий, от ти в цьому будинку чи в цій квартирі як посуд благословіння для нашої сім'ї. Онь він, ось ти та посудина, через яку це благословіння на всю мою сім'ю приходить. Знаєте, в одному зібранні, коли обирали пресвітера, стояла поряд його дружина. Тисячу мандатів, кажуть, за. А дружина стоїть і каже: ви знаєте, брати, от ви всі кажете за, а ви знаєте про те, що одна я дружина, я можу його. Бо якщо чоловік вдома не священник, він ніколи не може бути в церкві священником. Тому Біблія каже, він должен хорошо заботитися про власну сім'ю, а потім уже і зібрання. Ось апостол, завжди кажу апостол, учень із Христів. Петро, він великий посуд благословіння для того, хто є вже джерелом благословіння, для самого Ісуса Христа. Там, де ми є, чи є ми посудинами благословіння для тих, хто з нами соприкасається? Чи є ми посудинами благословіння для тих, хто з нами соприкасається? І я вас хочу всіх запросити до одної з книг Біблії. І про один посуд благословіння ми коротко поговоримо. Книга «Буття», 30 розділ з 25-го віршика. Я прочитаю чуть-чуть в контексті. Послухайте, який був посуд благословіння. «І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана». Пригадуйте контекст, що відбувається. Сказав Яків до Лавана: відпусти мене, і нехай я піду до свого місця, до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив, був тобі. І промовив до нього Лаван: коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе. Ви тільки вдумайтесь, будь ласка, в ці слова. А я вас хочу спитати, скільки пройшло років до цієї точки, коли Лаван це каже у віршику 27-му? Ну, як мінімум. 16. Які ще є ідеї? Приблизно десь так і є. 7-7, 14. І ось дивіться. 14 років. Відтолкнемося від цієї цифри. Ви думаєте, Лаван проспав ці всі роки? А згадайте, як Яків тільки до нього прийшов.
Ну, як приходить зять в хату, як йому потрібно пожити з батьками трохи. Ви думаєте, тесть, він нічого не бачить? А мама досі теж нічого не бачить? Ну, хтось каже, ні, ну ви молодці. Ви молодці просто. Друзі, я просто переконаний, як Лаван наблюдав за своїм зятем. Як він дивився. Ну, покажи свої руки, які вони. Вони хоч вміють щось робити, ці руки? А яка в нього машина? Та з такою машиною хай не йде до хати навіть. Страшно. Буде їхати, щось відпаде від неї. Друзі, а такого в церквах інколи море. Коли зятя або невістку просівають, а не знають, що пізніше це буде сосуд благословіння в цій хаті. І ось я переконаний, Лаван приглядався за ним частенько. Він бачив, що діло його рук Бог благословляє. Ведеться усьому і прекрасно. І тоді, коли через велику кількість років він каже, я піду, звідки прийшов, відпусти. А цей чоловік, який був заможний, багатий, знав життя, він каже, я розумію, що не мої руки принесли мені те, що я маю. А це хто? Яків. Ти той сосуд. Ти той сосуд благословіння, через тебе Бог і мене благословив. Чоловіки, дружини, брати і сестри, друзі, ми можемо так сказати про один одного в зібранні. От ця людина в зібранні просто як сосуд благословіння. От немає її, ну, не просто кажуть, місце пусте, лавка пуста. Я хочу, щоб я таким був завжди. Я хочу, щоб завжди так про мене говорили. Я хочу, брат дорогий, хто мене чує, щоб про тебе так говорили. Ти той сосуд благословіння. Петро тоді був оцією великою посудиною благословіння для того, хто є вже джерелом благословіння, і для всіх тих мас народу, які чули Спасителя. Віршик 4. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. Дорогі всі ті, хто служать в зібранні, просто ради Ісуса Христа не оставляйте служіння. Ніколи. Навіть якщо сьогодні не видно, видимо результатів вашої праці, не залишайте ніколи. Праця, яка звершується нами, не дивлячись на відсутність видимого успіху, вже заслуговує нагороди. А цю нагороду тобі в один день дасть Господь Бог. Цар над царями і Бог над богами. Я чув одну ілюстрацію, як після довгих років служіння брат вертався додому. Все ближче, коли підпливав корабель, серце тремтіло просто його. Він побачив той порт, з якого колись відпливав, все вже змінилося. І навіть здалося, люди інші стали. Коли корабель підпливав близенько, почалася така на кораблі метушня. Люди готувалися, якісь коврики червоні, подібні вашому, стелили. Тут, дивись, і оркестр з'явився. А виявляється, чинний пан пливе теж додому. І його так гарно на березі зустріли. Там і квіти, там і музика, там все. А він вийшов, стара пустенька сумка, і ні одної людини, яка подала б йому просто руку. Йому так стало больно, він каже, Господи, я стільки років прослужив. Ну, хоч би хтось. І каже, коли я сів там на той камінь, я каже, я просто почув цей голос від Бога, якому я служив, сину. Ну, ти ще не вдома. То він додому приїхав, він не знає ще своєї хати. Ти ще не вдома, ти ще на чужині. Коли ти, сину, прийдеш додому, то сам я вийду зустріть тебе. Пам'ятаєте, як Стефана Господь Бог зустрічав? Що він каже? Я бачу небо відкрите, і кого?
Друзі, ви захоплюєтесь цими віршами, коли ви їх читаєте. Я вас прошу, ніколи не звикайте читати Біблію. Ніколи. Ми привикаємо до багатьох речей. От, наприклад, роззувшись, пройдіть по пляжі перших пару хвилин, та ніби кожна піщинка вам коле, правда? А походіть день, та вже й вам ракушки не страшні, все нормально. Інколи до деяких речей ми звикаємо, і ми не бачимо цієї великої Божої благодаті, явлена нам, яка була Христом. Віршик сьомий, і кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його і всіх, хто був з ним. Також Якова й Івана, що були спільниками Симону. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Апостол Петро каже: «Господи, відійди». І в мене питання, коли людина усвідомлює, що вона грішна, що вона каже? Господи, невже людина не каже: «Господи, прийди», правда? Ми казали: «Господи, прийди, поселись в моєму серці, зміни образ мого життя». А тут апостол Петро, служитель ось цей, каже: «Господи, відійди від мене». Є дві думки, я їх розділяю. Перша – це соприкасаясь з Богом і не благоговіти перед ним – це свідчення того, що першого, можливо, не відбулося. Людина, яка не благоговіє перед Богом, велике питання, чи вона взагалі з ним знайома. Апостол Іван, остання книга Біблії. Пам'ятаєте, що, яка його реакція, коли він зустрічається з Христом? Каже: я просто впав. А книгу пророка Ісаї ми читаємо розділ 6. Пам'ятаєте? Ісая каже: «Господи, відійди, я не той». Ось коли я стою в це світло, я бачу недоліки свої. І ось Петро каже: «Господи, відійди», а сьогодні ми кажемо: «Господи, я хочу, щоб ти прийшов в моє життя». Поклик на служіння Петра і інших – це не що інше, як слова, які збудуться пізніше. «Петре, ти будеш так само ловити багато людей для Царства Небесного, як риб сьогодні». Той самий Лука пізніше напише книгу «Дії апостолів» або «Дії Духа Святого через апостолів». І напише в «Дії апостолів 2:41» про те, що від проповіді Петра кається душ тисяч, скільки? Написано 3000. Сьогодні скажіть 3000 проповідей, щоб один покаявся. Я не умаляю Слово Боже, але серця людей, як ніколи сьогодні, почерствіли і покаменіли, навіть серця людей віруючих. Попробуйте закликати когось до служіння Господу. Ви знайдете 1000 причин. Різних самих. Люба церква, любі дорогі присутні, поклик учнів до служіння – це поклик і до нас. Продовжувати і дещо треба розпочинати. І пам'ятайте, що ви не просто або я служимо один одному. В першу чергу це так. Но акцент наш – ми служимо Господу Христу, хто є наш пастор і спаситель. Пам'ятайте просто про це. І ось ми читаємо в Євангелії від Матвія 10:16, і Христос каже: «Оце посилаю я вас, як кого? Як кого? Як овець серед…» Послухайте, ви вдумувались колись це? «Овці, множина і вовки, множина». В оригіналі взагалі стоїть слово «як ягнят серед вовків». Ну, навіть овці і вовки, ми розуміємо, що це дві різні стаї. А тут ягнята і вовки.
Але я в тебе питаю, а ти знаєш, хто в цих ягнят пастух? І в останній книзі Біблії дій об'явлення 5.5 пастух названий як? Левом. З колена Юдиного. Ну тепер картина міняється. Якщо в цих овець пастух названий Левом з колена Іудиного, то я тепер питаю, церква, кого ми боїмось, окрім гріха? Ви знаєте, хто наш пастух? Він названий Левом з колена Іудиного. І далі написано, він переміг. Яка отара стає вовків проти лева? Да один його крик, і їх нема. Ви чуєте? Ворожіться цією мислю. Коли інколи бурі життєві тебе насідають, ніби як хмари. Знай, коли ти проходиш ці хмари, то після хмар сонце і чисте небо. І, можливо, таких хмар в твоєму житті, як ніколи, зібралося. Якщо їх не буде, або їх не було, будуть, друже. Бо віра твоя, вона має бути просіяна. Вона буде просіяна. І нехай залишаться тільки добрі зерна. Ці тексти, які ми, друзі, читали, згадуйте їх. Завжди, коли приходите в храм, в Дім Божий, приходьте з метою, я йду поклонитися Господу, я йду почути Слово Боже. Почувши правильно Слово Боже, виконуючи його в житті, ти будеш спосібним виконувати далі місію Ісуса Христа, до якої він покликав тоді учнів і зробив їх апостолами пізніше. Нехай це буде і нашим бажанням. Помолимося про це зараз. Амінь.